Гучкевич. Ну, а тепер переходимо до нового сезону, де вже будуть нові герої. Так, але розпочинається він достатньо традиційно протистоянням Донецького Шахтаря та Київського Динамо, протистоянням зараз за Суперкубок України. І зараз на ваших екранах склад Київського Динамо. У воротах Олександр Шавковський, номер перший. В обороні п'ятий номер Антунеш на лівому фланзі. В центрі Олександр Драгович, шостий номер, разом із Домагою Віда, номер 24. На правому фланзі сьогодні розпочинає Домагою Віда, номер 24. В центрі поля сьогодні трикутник, 17 номер Сергій Рибалко, 16 Сергій Сидорчук і Мігел Вілоза, номер 4. На фланах Микола Морозюк, номер 9. На лівому, на правому десятка Андрій Ярмоленко. І на вістрі сьогодні Жуніор Марайс, який дебютує на офіційному рівні у складі Київського Динамо. Сергій Ребров, наставник Динамо. Тепер склад Донецького Шахтаря і зараз схема. Схема розташування футболістів. 32 номер Антон Каніболоцький. Воротар команди, оборона справа наліво. 33-й Дар'я Сарна, капітан команди. 5-й Олександр Кучер. 44-й Ярослав Ракіцький. Номер 31-й Ісмайлі. 6-й номер Тарас Степаненко і 8-й Френд. Центрі Фред. В центрі поля під нападом 29-й Алекс Тейшейра. На фланах на правому номер 11-й Марлос. На лівому 28-й Тайсон. 21-й Олександр Гладкий. Центральний нападник Донецького Шахтаря, головним тренером якого є Мірча Луческо. Анатолій Жабченко із Хмельницького сьогодні обслуговує матч. Його асистенти Сергій Беккер та Олег Плужник. Місто Харків. І четвертий арбітр Анатолій Абдула також представляє місто Харків. Ваш коментатор Андрій Малиновський. Гра розпочалася. Футболісти Хмельницького Шахтаря розіграли м'яч в центрі. І матч за Суперкубок України стартував. Шавковський сьогодні знову-таки виходить із перших хвилин, хоча на зборах Київського Динамо грали майже всі. І це саме стосується як футболістів, так і голкіперів. Шавковський, і Рибка, і Коваль, і навіть Рудько захищали ворота Київського Динамо. Так само і Донецький Шахтар, і Антон Каніболоцький, і Андрій П'ятов, і Богдан Сарнавський був третім воротарем Шахтаря на зборах. Також була суттєва ротація по воротарях у Шахтаря. Сьогодні Антон Каніболоцький з'являється із перших хвилин матчу. Для мене, наприклад, це не те, щоб несподівано, але достатньо цікаво, адже все ж таки останні роки Андрій П'ятов був основним воротарем Донецького Шахтаря. Втім, сьогоднішній матч розпочинає Антон Каніболоцький. Звісно, що це, можливо, елемент ротації. Звісно, що це лише початок сезону, це лише перша офіційна гра. Плюс сьогодні так само от Фред, в якій він формі, зараз дуже важко сказати, але самі збори, адже самі збори він пропустив, Фред. Але сьогодні він з'являється із перших хвилин в парі зі Тарасом Степаненком. Що стосується стартових несподіванок, то я б відзначив би також наявність сьогодні у старті Донецького Шахтаря Ісмаїлі. Він сьогодні виходить на лівому фланзі, хоча на швейцарських зборах, на матчах проти Сіона і Базеля виступав Зеведо та Шевчук. Сьогодні Ісмаїлі, він зараз з м'ячем і дивіться, який прийом у Зеведе. Як незграбно зіграв, що не притаманно йому. Але саме він сьогодні у Мірчу Луческу грає із перших хвилин на лівому фланзі оборони. І варто відзначити, що ані Зеведа, ані В'ячеслава Шевчука сьогодні немає навіть серед запасних. Зате є Едуардо, який повернувся до Донецького Шахтаря. Едуардо, який сезон у Фламенго в Бразилії провів. І зараз повернувся знову до Донецького Шахтаря в статусі вільного агента. І сьогодні Едуардо був заявлений на Суперкубок. Трансферний лист по ньому пройшов. І він сьогодні на лаві запасних, він заявці Донецького Шахтаря. Також сьогодні Віктор Коваленко, який днями повернувся з Греції. Він грав у Олександра Головка на чемпіонаті Європи юнацькому. Віктор Коваленко сьогодні в заявці. Юний талант Донецького Шахтаря сьогодні серед запасних на суперкубковому протистоянні. Що стосується старту Київського Динамо, під питанням була участь Домагоя Віда, але він з'являється, причому з'являється із перших хвилин Домагоя Віда. Він з'являється, сьогодні ми бачимо, на правому фланзі. Саме зараз ми його бачимо. Було питання, він міг як на правому фланзі грати, попри те, що склад ми знаємо, а розташування футболістів він і Даніла Сілова, але як би там
як вирішить тренер київського «Динамо». Даніла Мізерата на фланзі, так і він сьогодні. От зараз Даніла і Драгович грає в центрі, Віда на правому фланзі. Так, Хачаріді сьогодні немає, тому що якщо був би Хачаріді, то тут було питання, хто грав би на правому фланзі, Даніла Сілва або Домагой Віда, адже в центрі грали Хачаріді і Драгович. Але Хачаріді все ж таки, Ген Хачаріді не відновився. Він спочатку була інформація, що він не готовий на 90 хвилин, зараз у нас є офіційна інформація, він не має навіть в заявці. Тобто, зараз це серйозна проблема кадрова, відсутність Євгена Хачаріді. Зараз ще одна проблемна ситуація поки що, але Олександр Дравич поки що, ми не знаємо, продовжить він гру чи ні, але ми знаємо, що зараз добиться допомога лікарів центральному захиснику київського «Динамо» Драговичу, який зараз, ми бачимо зіткнення з Олександром Гладким, і ми бачимо, що попросив медичну допомогу Драгович. І вже на часі чекаємо вердикту лікарів київського клубу. Совні, здається, що має продовжити гру. Запасні київського «Динамо», відзначаємо нове обличчя, в даному випадку це Петровича, Владислав Петрович. Новачок, який з Генчербер-ліги перейшов. Попередня домовленість була ще в минулому сезоні, але зараз він на контракті у київського «Динамо». Він сьогодні лаві запасник. Ісмаїлі, подача на дальню стік. Там нікого немає, окрім Морозюка, який вже захищає ворота. Кольори київського «Динамо». Кольори київського «Динамо» захищає Микола Морозюк, який як і Петрович, так і Морайс прийшли на правах вільних агентів. Джуніор Морайс напередодні гри достатньо тепло поспілкувався із бразильцями донецького «Шахтаря». Можливо, передав минулі часи, коли виступав ще у Донецьку в складі «Металурга». Він також домовився про свій перехід ще у минулому сезоні, ще під час, коли завершувався сезон 14-15 років. Вже було відомо, що і Морайс, і Морозюк продовжують свою кар'єру у складі київського «Динамо». Ну, також, звісно, що потрібно сказати, що немає Джермейна Ленца. Ленца, який на зборах зіграв свої 57 хвилин. Лише в одному матчі він брав участь, в матчі проти Айнтрахта. В матчі до київського «Динамо» виграла 2-1. І, до речі, це єдиний суперник, який зумів забити на зборах у ворота київського «Динамо». Так, або перемагала «Динамо» на сухо, або були нічиї 0-0. Сьогодні Ленца немає, немає у складі, немає в заявці. І зараз здебільшого йдеться про те, що вже днями він має перейти до Сандерленда англійського. Що і клуб активно цікавиться, і він дуже хоче грати в прем'єр-лізі. Гладкий тим часом перехоплює м'яч Шахтара. Перехопив Алекс Тейшера, віддав на Гладко. Той не Тейшера, Тейшера просто йде на Гладко, але тому захисники «Динамо» заважають. Подача на Гладко. Удар головою тягне з-під поперечини Олександр Шапковський. Прекрасний сейв воротаря київського «Динамо». Під поперечини пробував. Дуже здорово бив. Дивимося. Вибиває м'яч Даніла Сіло. Здорово грає Марлос. Розвернув. Віддав. І далі вже був удар, який парирував Олександр Шапковський. Прекрасний сейв воротаря «Динамо». І він зараз виручає киян. Цікаво, що останні два матчі в кубку фінал, основний час його завершився з рахунком 0-0. Так само 0-0 зіграли у Львові у матчі чемпіоната, коли на арені Львів Шахтар приймав київський «Динамо». Тобто без голів грали команди, але звісно, що якість гри і в обох матчах була дуже-дуже високою. І знов-таки згадаємо, як здорово діяли воротарі обох команд цих матчів. І зараз знову якраз з воротарського сейва розпочинається протистояння Шахтаря та «Динамо». Ракицький на Ісмайлі. Проти нього Домагой Віда і підстраховка від Ярмоленка. Ярмоленка якраз закривав ту зону, куди віддавав Ісмайлі. Але Ісмайлі сьогодні віддає всім, але чужим. Тобто всі передачі або в нікуди, або футболістам київського «Динамо». Давайте ще раз з заворотньої камери подивимося, як здорово Марлос зіграв, як прекрасно віддав на Гладко. І такі передачі проходили на зборах в матчах проти
команди грав Шахтар проти дуже сильних суперників виступав Шахтар. Крім Базеля, Сіону, Лехі польська, Монако французький був. Шахтар був і в Польщі, і в Швейцарії, і в Австрії проводив збори. 22 числа Шахтар зібрався, майже за тиждень розпочалися збори у київського «Динамо». Звісно, що це насамперед пояснюється тим, що не до цього матчу конкретно відбувалися команди, а до все ж таки сезону. У сезон в Україні розпочнеться однак, а от п'ятого буде зіграно перший матч третього кваліфайн-раунду Ліги Чемпіонів, тому якраз форму розпочав Шахтар набирати раніше, розпочалися збори Донецького Шахтаря раніше. І це одна із причин говорити про те, що у Шахтаря сьогодні не набагато, але трохи більше шансів завоювати трофей. Адже все ж таки майже на тиждень розпочали підготовку раніше футболістів. Друга причина, як на мене, яка може також говорити про своєрідний вектор на користь Шахтаря в цьому протистоянні, це той факт, що три поєдинки поспіль Шахтар не може виграти у київського «Динамо». Фінал Кубка і два матчі чемпіонату. Ну і плюс, напевно, найголовніший фактор – це фактор нейтрального поля. На своєму полі, ну, суто своєму, на Донбас-арені, Шахтар не грає вже понад рік. Шахтар грає або в гостях, або лише номінально на своєму, тобто реально грає на нейтральному полі, як мінімум. Так, а зараз все ж таки матч на нейтральному полі проходить. По вболівальникам воно відчувалося і протягом всього дня, тому що кольори по місту Одеси були однаково приблизно, були як динамівські, так і кольори Донецького Шахтаря. Тобто по вболівальникам. І зараз дивишся на стадіон, приблизна рівновага по вболівальниках Шахтаря та Динамо. Тобто сьогодні ми відчуваємо, що насправді відбувається протистояння на нейтральному полі. Як це потрібно в матчах такого статусу, будь-якого фіналу. Між собою, до речі, це 16-й фінал проводиться. Шахтар та Динамо. Якщо брати і кубок, і суперкубок. Технічний партнер матчу «Умбро». Партнер матчу – страхова компанія «Брок Бізнес». І також відзначу, що офіційний м'яч Суперкубку України з футболу «Селект». Можливо, до речі, оцей момент заважав на перших хвилинах Ісмаїлі впоратися, приборкувати м'яч. Так, тому що, як правило, Шахтар грає «Найком». І «Селектом» давно вже не грали в Україні «Селектом». Цирна. Передача гладко. Марлос. Марлос в центрі. Здорово. Зараз підключає лівий фланг Ісмаїлі. Подача на дальню. Тут Микола Морозюк повертається. Повернувся до «Динамо» і зараз повернувся до оборони. Він вихованець київського «Динамо». Він вихованець київського «Динамо» і завжди мріє повернутися додому. Зараз його мрія здійснилася. Микола Морозюк грав, до речі, він і «Металург» до цього грав на багатьох позиціях. І тут так само «Динамо», він зараз грає на лівому фланзі у півзахисті. Хоча ми звикли бачити його право на правому фланзі у півзахисті. Хоча він довгий час грав, як зараз говорить, латералі, так грав і правого захисника. Так само він, до речі, на зборах неодноразово грав і насамперед в «Металурзі» правого захисника.
так само може зіграти на цій позиції, звісно, що і в Динамо, і в збірні. Тайсон. По Тайсону було питання. Було питання по Тайсону, по Бернарду, була інформація, що вони можуть пропустити цей матч. Але Тайсон грає з перших хвилин. Бернард сьогодні на лаві запасних розпочинає цей поєдинок. Також є і Факунда Ферейра. Немає сьогодні Сергія Кривцова, він травмований. Немає Велінгтона Нема, він травмований. Зате бачимо, що повернувся Фред. Цілими не пошкоджено. Проїхав Фред, футболіст збірної Бразилії. Повернувся до України і одразу повернувся до стартового складу. Ви знаєте, що Дуглас Коста за 30 мільйонів євро перейшов до Мюнхенської Баварії. По 8 мільйонів заплатили за Луїса, Адріана і Фернандо. Мілан і Сампдорі відповідно. Тобто гучні трансфери здійснив Шахтар, але водночас втратив своїх основних виконавців. Насамперед це стосується найкращого бомбардира донецького Шахтаря Луїса Адріана. Це був найбільшу кількість м'ячів за Шахтар. І Дугласа Акосту, який розганяв атаки донецького Шахтаря. Зараз Марлос має замінити Акосту, принаймні за позицію вже. Зараз він отримав місце в основі. Це однозначно, що саме Марлос тепер є основним вінгером. Так, і, ну, скоріше за все, саме Тайсон має стати другим основним. По Бернарду питання були, вони залишаються. Тобто він основним не був і так і, ну, навряд чи стане найближчим часом. Зараз по якості гри, яку демонстрували футболісти на зборах, і Бернард теж, він приєднався вже одним із останніх на збори. У нього також тривала відпустка достатньо довго. А от Марлос і Тайсон, і Алекс Тейшейра, інші бразильці, які зараз визначатимуть гру донецького Шахтаря, вони приїхали вчасно і вони провели достатньо якісні збори. Провели достатньо якісні матчі. Тим часом вже 15-та хвилина триває. Не так часто ми сьогодні бачимо київського Динамо на половині поля Шахтаря. І зараз якраз той самий момент, коли київське Динамо на половині поля Шахтаря. Морайс підключає Віду. Віда подача в центр штрафного майданчика. Тут Кучер і Ярмоленко. Кучер вибиває Ракіцький. Ракіцький в центр. Рибалка підхоплює. Вдоти грає на Сидорчука. Морайс. Віда. Подача Віди в центр. Даріо Серна назад на Канібалоцько. Чітке порозуміння, маємо відзначити. І досвід Даріо Серни. Так, міг вибивати на кутовий, як ми часто це бачимо, виконання особливо молодих футболістів. Даріо Серна зараз дуже здорово зіграв і віддав назад на Канібалоцько. І нова атака Шахтаря розпочинається. Кучер. Праворуч на Даріо Серну. Кучер. Невисокий темп гри, оскільки команди тільки-но втягуються до сезону. Нещодавно, менше ніж тиждень, вони перебувають в Україні. Тому, звісно, що ще адаптуються до тутешніх умов. Тайсон наближається від штрафного майданчика. Тейшейра пробиває, влучає в голову Драговичу. Фред, напевно, ще не в формі. Принаймні, ну, можна зробити такі попередні висновки після цього удару. Які варіанти були у тренерського штабу Шахтаря зараз? Кого ставити до Тараса Стапенка? Є Максим Малишев. Максим Малишев, який повернувся до Шахтаря із оренди. Він грав з Луганською Зорю, ви знаєте. Зараз Максим Малишев на лаві запасних. Він залишається. Він заявці тренерського Шахтаря на сезон. Він залишається саме в складі Шахтаря. Гладкий штрафного майданчику. Тайсон прострілює. Тайсон! Буде бити Марлос. Марлос під ліву. Удар Марлоса вищого рівня. Удар Марлоса на вищий воріт, і це другий супершанс донецького Шахтаря забити. 17-та хвилина поєдинку. У Гладкого була нагода на перших хвилинах, зараз у Марлоса шанс. По-бразильськи намагався зіграти Гладко. І, в принципі, вийшло непогано. Марлос справою не б'є. Марлос, якщо є нагода, а тут був час. Він розуміє, що був невеличкий, але був простір. Для нього цього вистачало, щоб підробити м'яч як найкраще і пробити верхню дев'ятку. Робив все правильно. Єдине, що не влучив у дев'ятку, коли намагався. Куди стріляв. І зараз пощастило киянам, що Марлос пробив повз ворота. В кількох сантиметрах. Там і метру вищого воріт не було. В кількох сантиметрах від воріт. Поводьтеся. Шахтар активніший. На перших хвилинах вже 18-та триває. Про це говорять і самі моменти, і той процент володіння м'ячем, який зараз є у Шахтаря.
Цирна. На Ісмаїлі. Занадто високо, і вибачайте. Даріо перед партнером. Морайс втратив рівновагу, втратив м'яч, але врешті-решт все одно він залишився у київського Динамо. Ярмоленко зберіг м'яч для Динамо. Ісмаїлі Морайс в боротьбі за м'яч. Від Морайса м'яч іде за межі поля. Звісно, що наявність жуніора Морайса говорить про те, ну, скажімо так, є підстави поговорити взагалі про центр атаки київського Динамо, адже з'явився жуніор Морайс із перших хвилин. Зате немає Дімерсім Бокані. Зараз він офіційно травмований і лікується в Бельгії. Немає Теодорчика, але про Теодорчика ми знаємо, що він давно зламався і серйозно зламався. Теодорчика найближчим часом ми також навряд чи побачимо. Зате є Артем Кравець, який зараз і конкурує великою мірою із жуніором Морайсом. Сьогодні Артем Кравець на лаві запасних. Тобто вибір великою мірою, якщо ми говоримо про центрального нападника київського Динамо, був якраз між Морайсом і Кравцем. І з'явився жуніор Морайс перший коли матч. Серна. Фред. Марлос низом пробуває. Знову на виконанні намагається. Але виходить, що прямо в руки Шовковському. Ярмоленко. Майже 35 тисяч глядачів вміщує Одеський стадіон. І фактично вщерт він заповнений сьогодні. Серна. Довга передача на фланг на Олександра Гладко. Інший Олександр. Драгович його зустрічає. Від Драговича м'яч іде в аут. Гладко набрав хорошу форму. Знову таки, зараз ми говоримо тепер вже про конкуренцію Шахтарі. І зараз саме Гладкий вибрав місце в основі на позиції центрального нападника. Виграв у Факундо Ферейри. Причому виграв як на зборах, так і сьогодні. Адже Факундо Ферейра йшлося про те, що він може пропустити суперкубок через те, що травмований. Але він є в заявці. Можливо, про всяк випадок. Зараз ще є Едуардо, універсал Едуардо, який також може як в центрі зіграти, так і на фланзі. Едуардо вже тренувався з Донецьким Шахтарем. Ці дні, які він проводить, він вкрай задоволений, що повернувся до Шахтаря. Він неодноразово підкреслює на тому, що він повернувся додому. Величезна ймовірність того, що Едуардо ми сьогодні протягом матчу побачимо. Напевно, на повний матч він не готовий. Він навіть і до цього рідко, коли грав повні поєдинки, так, як правило, він був джокером Мірчу Лучевську. Так і сьогодні він знову розпочинає поєдинок з лави запасних. Микола Морозюк порушує правило проти Даріо Серни. 23-я хвилина суперкубкового матчу. Київський Динамо проти Донецького Шахтаря. Рахунок 0-0. Партнер матчу – страхова компанія «Брок Бізнес». Тейшейра. Здорово, як задумав. Як класно зіграв Даніло Сіло. Досвід бразильця зараз допомагає йому і допомагає київському Динамо. Адже
По швидкості він поступається Аліксу Тейшері. А по досвіду ні. Давайте подивимося. Здорово, як Канібалоцький віддає. Тут Рибалка в боротьбі з Гладким помиляється. Зате здорово грає Даніла Сіло. А потім фолить Алікс Тейшера проти співвітчизника. І врешті-решт штрафний вже давно Динамо розіграло. А тут штрафний вже небезпечний. Жуніор Мараєс, який взагалі-то схильний до травматичності. Зараз на газоні. Ярослав Ракіцький порушує правила. Фол однозначний. Штрафний удар для київського Динамо. І питання про стан зараз Жуніора Мараєса і про його продовження гри. Вже вдруге медична служба київського Динамо з'являється на полі. Спочатку були проблеми. Були проблеми спочатку у Драговича. А зараз ми бачимо момент, за що помстився. Ракіцький мало що забуває, особливо якщо це стосується ігрових моментів. Мараєс схвалив проти Ракіцького, Ракіцький відповів тим самим. Мараєс підвівся за допомогою лікарів, підвівся. Артем Кравець навіть не підводився. Напевно, відчував, що все в порядку із Жуніором Мараєсом, що він гратиме і далі. Ну, зараз відносно спокій. Якщо ми говоримо про протистояння Шахтаря та Динамо, ці діалоги, які виникають, це все ж таки спокій. Хотілося б, щоб така спокійна атмосфера панувала і далі. А зараз небезпечний штрафний. Небезпечний штрафний. Біля м'яча Мігел Вілозу і Сергій Рибалка. Або удар по воротах, або навіс. Якщо Вілозу, то удар. Якщо Рибалка, то, скоріше за все, навіс. Мігел пробиває над поперечним. Потенційно небезпечно, тому що біля м'яча справжній майстер стандартів. Було потенційно небезпечно, але сам удар один із найгірших, якщо ми говоримо про Мігела Вілозу. Він значно краще може і має виконувати такі штрафні удари. В принципі, у київського Динамо, окрім цього штрафного, більше і шансів то не було. Більше і моментів то не було. Цей штрафний можна вважати було як потенційно небезпечний епізод біля воріт Донецького Шахтаря. 26-та хвилина триває. Перший тайм в суперкубковому протистоянні Динамо та Шахтаря. Мараєс повернувся на поле. Знову в рівних складах грають команди. У попередньому сезоні Шахтар виграв у Львові. Киян з рахунком 2-0. Борозюк влучає в обличчя Даріо Сарні. І Даріо тимчасово не може продовжити матч. Сидорчук отримує жовту картку. Жуніор Мараєс накинувся зараз на Жабченка, на арбітра Анатолія Жабченка, на арбітра матчу. Грубо зіграв проти Тайсона Сергій Сидорчук, за що й отримав попередження. Одразу вибачився перед Тайсоном. Ну, він розуміє, що якщо відпустити Тайсона і той не бере швидкість, то зупинити його буде пізніше його партнером значно важче, ніж зараз Сидорчуку, навіть ціною фолу і ціною жовтої картки. Особливо грубощів в якихось діях Сидорчука не було. Це здебільшого тактичний фол, але фол, який покарав рефері жовтою карткою і відправив, скільки це, зрив атаки. Зараз от такий йде мирний діалог вболівальників київського Динамо і Донецького Шахтаря. Київ-Донецьк, Київ-Донецьк. Спілкуються між собою фанати команд. Клас! Ну це просто приємно чути.
фол з боку Марлоса. З фолом відбирає м'яч від Сидорчука. Ярмоленко. Ярмоленко випереджає Ісмаїлі. Гре назад. Сергій Сидорчук домагує Віда. Андрій Ярмоленко. Рибалка. Антунеш. Втрачає м'яч Антунеш, але фол з боку Олександра Гладко. І зараз буде ще один штрафний. Вже далі від штрафного майданчика Шахтаря. Але знову стандарт. І зараз вже очікуємо навісу до штрафного майданчика донецької команди. Мігел Вілозу. Подача. Ракіцький виборов м'яч. А далі боротьба Тайсона Ярмоленка. Від Ярмоленка м'яч йде за межі поля. Аут для донецького Шахтаря. Михайло Саакашвілі. І сьогодні, як і анонсувалося, він не в площі, а в площі уболівальників. Тейшейра. Тейшейра. Перед собою відбиває Олександр Шавковський, але є допомога, є підстраховка, є Антуниш, який перший на м'ячі, хоча Гладкий, ми знаємо прекрасно, як реагує на такі похибки воротарів. Якщо б не Антуниш, то Гладкий замикав би, принаймні шанс у нього був би. Тейшейра. Здорово зіграв на техніки, на швидкості. 4-0 за кутовими на кори донецького Шахтаря. Суттєва перевага гірників у цьому компоненті. От півгодини позаду більш легким виглядає донецький Шахтар. Помітно, що на фоні невідновлення грає київський Динамо. Подача. Принаймні, це перші хвилини, 30 хвилин. Далі, як буде, подивимося. Ще раз дивимося. Цей момент напад на воротаря зафіксований. Тому і була зупинена гра. Фол Тараса Степаненка проти Олександра Шовковського. Ярмоленко. Ісмаїлі проти нього. Здорово на Сидорчука. Віда. Я підзначив би те, що відчувається, знов-таки, більше на рівні, напевно, інтуїції. Який мікроклімат зараз? Чи у київського Динамо він панує вже давно класний мікроклімат? Я маю на увазі протягом попереднього сезону, наприклад, це теж відчувалося. Зараз класний мікроклімат, особливо на тих матчах, які ми транслювали. Матчах і на польському турнірі, і матчах на швейцарському турнірі, де виступав Шахтар. І те, що говорять футболісти. Зараз вони всі відчувають додаткову відповідальність після того, як лідери команди, футболісти основного складу, так? Вони і лідери команди, Дуглас Коста, і Луїс Адріано, і Інсіньо, який попрощався із Шахтарем, і Фернандо, який теж завжди готовий був допомогти. Так, пішли футболісти основи, і ті футболісти, що залишилися, і ті, що зараз приєдналися, окрім Максима Малишева, цей Сергій Гри, який зараз теж в заявці донецького Шахтаря. Сьогодні, зокрема, сьогодні на матчі Суперкубку немає, але він є в заявці на сезон. Так, вони теж відчувають, яка відповідальність лягає на них після того, як лідери команди. Ну, все ж таки, це кістяк команди, це складові кістяку команди. Особливо стосується це Дугласа, Кости і Луїса Адріана. І трансферна вартість про це говорить. Адже все ж таки за 30 мільйонів євро Баварія мало кого може придбати, так? До цього це були там лише Хаві Мартінес, там, грубо кажучи, і Маріо Гоміс, і Маріо Гьоц, так, футболісти, які 30 і більше мільйонів євро коштували для Баварії. Фол.
Анатолій Жавченко фіксує фол. І зараз вже тиск з боку футболістів Шахтаря відчуває на себе рефері поєдинку. Прикладом поведінки, до речі, Мірча Луческу називає Олександра Кучера. В цьому епізоді дивимось. Рефері зупиняє гру, тому боролися Степаненко і Ярмоленко. Ну, знову таки, кожен вболівальник, так, вболівальник Шахтаря переконаний в тому, що зіграв м'яч Степаненко. Вболівальник Київського Динамо переконаний в тому, що зіграв в ногу Тарас Степаненко. Так, рефері призначив штрафний для Київського Динамо. 34-та хвилина матчу. Погода класна сьогодні панує в Одесі. Сьогодні, як для середини літа, дуже класна погода. Ну, 22-23 градуси. Зараз під вечір може ще менше. В день взагалі було сонячно і жодної спеки не відчувалося. Було абсолютно нормально. Зараз ввечері, можливо, там за прогнозами мав бути дощ, але бачимо, що без опадів відбувається наш матч. Матч, де зіграно вже 35 хвилин. Матч, в якому рахунок поки що 0-0. Ще одне порушення правил. Ну, зараз от добре, що от тут якраз були підстави, знаєте, нападати на арбітра. Дивіться, як грубо грає зараз Жуніор Марайс. Як грубо зараз грає Жуніор Марайс. І отут, в попередніх епізодах, я, наприклад, не згоден був з футболістами і Чотиря, і Динамо. Тут просто він міг зламати Тараса. Просто міг Тараса Степаненка зараз Жуніор зламати. Як на мене, це червона картка. Я не знаю, зараз ніхто не сперечається навіть, ніхто там не висловлює претензій. Але зараз цей момент потрібно ще раз дивитися. Я думаю, що і Мірчі Луческу зараз з Олександром Спиридоном говорить саме про це. Давайте подивимося цей епізод. Тарас Степаненко з м'ячем. І що спонукає Жуніора Марайса грати так грубо? Дивіться. Що спонукає грати так, наступати на Тараса Степаненка? Зараз пощастило. Пощастило зараз опорнику Шахтаря і збірної України. По самовіддачі, по характеру, якраз Мірчі Луческу говорить про те, що йому рівних майже немає. Тарасу Степаненкові. Ну і зараз йому пощастило, тому що, ну, навіщо так грати Жуніором Марайс? От проти нього, до речі, так неодноразово грали. І я так само ставився, коли проти будь-якого футболіста так грають. Ну, тобто, навіщо так грати? Це ж, ну, насправді, це брудний фол. Як потім дивитися в очі своєму супернику, взагалі, то своєму колезі? Кучер пішов в атаку. Здебільшого полюбляє, і якщо ми говоримо про центральних захисників Шахтаря, здебільшого полюбляє атакувати Ярослав Ракицький. Причому він, наприклад, хотів би грати і ближче до атаки. Він спокійно може грати і грав неодноразово, особливо в молодіжці, опорного хава. Але тренерський штаб Шахтаря продовжує використовувати його центрального захисника. Ну, так само і в збірній України грає Ярослав Ракицький. Ну, якраз, якщо із центральних захисників хтось активно підключається, то це Ярослав. І, щоправда, як правило, це коли
потрібно йти ва-банк Шахтарю, коли потрібно вже йти ризикувати. Підключення Олександра Кучера до атаки можна пригадати в матчі спорту, коли підключився, віддав Алекса Тейшейри, який вже забив на порожні ворота. Атака київського «Динамо». І це шанс у Миколи Морозюка. Здавалося, що все достатньо прозаїчно. Пас до шатрового майданчика, де великою мірою захисники Шахтаря мають просто вибивати м'яч, мають легко впорюватися з такими м'ячами. Так легко грати на випередження, але вийшло так, що і так само було на зборах. Так само були такі несвідомі і необґрунтовані помилки зараз в матчах на зборах. Хоча по захисту великої міри, ну які тут зміни? Кучер, Ракицький, основні центральні захисники. Але тут, я думаю, все ж таки варто говорити про те, що це йде підготовка. Ще триває підготовка до сезону. І говорити про взагалі оборонну діяльність, тобто про командну оборону. Ми не лише говоримо так про суто центр захисту, так, а про зараз все ж таки і сучасний футбол, це вимоги, обороняється і атакує вся команда. Антунеш прострілює, прострілює здорово. Не залишається у Динамо Ярмоленко. Проти нього Ісмайлі. Сидорчук, потужний удар Сергія Сидорчука, м'яч влучає Ярослава Ракицького. Важко сказати, куди він летів, у ворота чи повз ворота. Удар дуже сильний був. А це попередній епізод. Це попередній епізод і найкраща нагода київського Динамо після, ну, тут я б назвав би серію помилок Донецького Шахтаря і особливо зараз гру Фреда. Він зіграв ненадійно. Він зіграв, потенційно віддавав гольовий пас на Миколу Морозюка. Зараз, я думаю, по-футбольному він мав вибивати м'яч на кутовий. Але кутовий все одно є після, після наступної атаки. Після удару Сергія Сидорчука. Цей кутовий вже київський «Динамо» розіграв. Даніла Сіло на правому фланзі. Ярослав Ракицький захищається. Подача. Знову Ракицький порушує правила проти Домагоя Віде. Ліктем допомагає собі Ярослав в боротьбі за м'яч. І от зараз значно краще нагода, значно краща позиція для Мігела Вілоза. Причому він вже стріляв, він вже цілився, пристрілювався. І зараз ще один шанс зі стандарту для Мігела Вілоза. Зараз він була така невеличка нарада із Сергієм Рибалкою. Зараз, звісно, що вони визначили, хто битиме. Справа в тому, що Антуниш може звідси пробити. Але для Антуниша це занадто близько до воріт. Там ще метрів на 5-7 далі від штрафного майданчика суперника. Там і Антуниш зі своєю гарматою міг проявити себе. Зараз Антуниш навіть до м'яча не підходить. Мігел Вілос зараз налаштований на удар. Донецький Шахтар майже усім складом штрафного майданчику. 5 футболістів в стінці. Вілосу. Удар! Вищий воріт пробуває Мігел Вілозу. Причому деякі вболівальники вже почали київського «Динамо» святкувати гол. Втім, м'яч пролетів над поперечиною. І все ж таки під контролем Антона Канібалоцького. Виконував, але все одно, як для себе, він зараз краще, ніж попередній раз пробив. Але може ще, ще точніше і більш влучно пробувати Мігел Вілозу. Степаненко. Тайсон. Фред. Не вистачає зараз форми Фреду. Все ж таки, процес адаптації, він ще триває у Фреда. Так, відпочинок був, але, напевно, його не вистачило.
для того, аби повноцінно відпочити. І зараз ще не вистачило часу, можливо, для того, аби вже увійти до сезону і набрати хоча б таку форму, в якій зараз перебувають більшість його партнерів. 43 хвилини. Вже 43 хвилини відіграли команди. Тобто 2 хвилини до свистка на перерву. Були затримки. З'являлися лікарі, лікарі київського «Динамо». Я думаю, що мінімум хвилину компенсує арбітр матчу Анатолій Жабченко. Цікаво, що перед матчем була така, я вам скажу, емоційна бесіда. Навіть я б назвав би, там, якщо своїми іменами називати речі, то невеличкий конфлікт між Раулем Рянчо, асистентом Сергія Риброва, і Карло Нікаліні, асистентом Вірчі Луческо. Там, ну, звісно, що можна було лише там здогадуватися. Я ще з колегами спілкувався, зі своїми, які працювали на Футбол Лайф, нашими журналістами, зокрема з Віктором Соколом. І він пояснив, що Карло Нікаліні просив більш обережно грати, там, менше фолів, якщо там, ну, є така можливість. Так, Рауль Ренчо одразу так агресивно це сприйняв, на що також так достатньо емоційно, знов-таки, підкреслюю, відповів Карло Нікаліні. Протягом кількох хвилин вони між собою так на підвищенні тонах спілкувалися. Але хотілося б, щоб тим конфліктом все обмежило, щоб далі все в мирному руслі продовжилося. Проти Ракіцького зараз порушення правил. Жуніор Морайс, до речі, сфалив, розіграв штрафний футболіст донецького Шахтаря. Гладкий. В один дотик грає на Алікса Тейшейро. Спину ставить Драгович. Грає в межах правил Олександр Драгович. Ну що ж, останні секунди регламентованого часу. Зараз четвертий арбітр Анатолій Абдулла. 3 хвилини показує. Ну, можна так поводитися, тому що затримки були. 3, можливо, і забагато, але судді відніше. Все ж таки, коли ти безпосередньо є учасником матчу, так, на полі, то краще розумієш і відчуваєш, скільки потрібно компенсувати часу, скільки було затримок. І от саме 3 хвилини. Ну і плюс, враховуючи, що це все ж таки протистояння київського «Динамо» та донецького «Шахтаря», яке можна дивитися постійно, тому і 3 хвилини. Ну от селебриті на цьому матчі, тут якщо почнеш всіх називати, так ви всіх і так знаєте, так всіх самі знаєте, тому думаю, що тут і акцент режисери роблять, просто дивимося на тих персон, які і так знайомі всім футбольним вболівальникам, які сьогодні присутні на дуелі за Суперкубок України. 12-й матч за Суперкубок. 3 останніх протистояння, 3 останніх Суперкубки вигравав донецький Шахтар. Зараз перевага Шахтаря саме за Суперкубками 6-5. Тобто більше ніхто, інша команда в Україні поки що Суперкубок не вигравав. Шахтар, до речі, грає 11-й. Фінал. Лише раз Шахтар не грав. Ну, фінал. Маю на увазі фінал. Це матч Суперкубок. Раз не грав у 2009-му, коли «Динамо» виграла у Ворскли в серії пенальті. Коли Ворскли виграла Кубок України, а потім грала з «Динамо» за Суперкубок. Рибалка і Фред Рибалка вибиває м'яч на кутовий. Кутовий футболісти Шахтаря розіграли. Ісмаїлі. Серна. Знову Ісмаїлі. Остання хвилина першого тайму. Класний пас на кого? На Кучера. Олександр Кучер знову в атаці. Вдруге ми бачимо, як центральний захисник донецького Шахтаря активно підключається до атакувальних дій донецького Шахтаря. Заробляє зараз кутовий удар Олександр Кучер. Тайсон і Марлос біля м'яча. «Динамо» усім складом у штрафному майданчику. Розіграли кутовий футболіст Шахтаря. Ісмаїлі потужний удар. Відпустив його Велозу, можливо, щось знав, тому що міг і активніше зустрічати Ісмаїлі, але Ісмаїлі
б'є повз ворота. Таких селфі, я думаю, сьогодні у пана Саакашвілі вже було багато і буде чимало. Останні секунди, де не поспішає київський «Динамо». Я думаю, киян влаштовує результат 0-0 після першого тайму. Тому що все ж таки за моментами Шахтар киян перегравав перші половині гри. Але рахунок на табло одеського стадіону 0-0. І на нас з вами чекає суперцікавий другий тайм. Зараз відпочиваємо. Перерва. Sport Market Plus – ексклюзивний комерційний партнер. Футбол – це яркое зрелище. Ви можете соглашатися з нами або бути проти. Никола Калініч відкриває рахунок у поєдинку. Но счет завжди на табло. Дніпро програє у фіналі. Вам може подобатися або ні? Падіння. У нас завжди буде своє мнение. Вилучення. Це так-так. У кожного свій взгляд на один и тот же матч. Вот это футбол! В этом и есть величие футбола. Головні футбольні події, на які очікує увесь світ. Світовий футбол від світового лідера якості. Поки триває перерва у матчі за Суперкубок України, саме час подивитися «Футбол Ньюс». Доброго вечора. Представники клубів зустрілися, але хто гратиме у прем'єр-лізі, так і не вирішили. В Одесі перед матчем за Суперкубок України відбулася нарада представників елітного дивізіону. На ній, зокрема, мали з'ясувати, хто стане 14-м клубом найвищого дивізіону. Ілічівець, який посіяв останнє місце в минулому чемпіонаті, чи друга команда першої ліги «Сталь» Дніпродзержинськ. Однак кворуму для прийняття такого рішення не вдалося зібрати. Були присутніми делегати від 6 клубів. Тож, остаточний вердикт у питанні комплектації прем'єр-ліги винесе Федерація футболу. Завтра в онлайн-режимі має відбутися виконком ФФУ. Сьогодні відбулися збори, так, але водночас не відбулися, тому що не було кворуму. Ну, відбулись не збори, а дружня бесіда. По-перше, рішення приймати клуб в прем'єр-лігу чи не приймати, приймають загальні збори. Тобто загальних зборів сьогодні не відбулося. На останніх зборах було рішення, хто залишається. Будемо бачити, яке рішення завтра прийме виконком. Кворуму не було із різних причин. Наприклад, дехто із президентів клубів, як от очільник «Зорі» Євген Геллер, просто не бачив сенсу їхати в Одесу на призначену зустріч. Я не полечу, тому що я не розумію смислової нагрузки, тому що до цього я присутствував на встречі, один із немногих президентів був, були в основному генеральні директора, де «Металург» Донецький заявляв чітко, що вони будуть грати. Прошло буквально 2 недели, и они снялись. Поэтому я считаю, что Федерация футбола, в первую очередь, прежде чем кого-то заявлять в высшую лигу, они должны проверить, насколько у команды есть желание и насколько у нее есть финансовые возможности. Скорее всего, соберется представительство Федерации футбола, представительство премьер-лиги, и они будут решать с клубами, которые, по их мнению, должны войти в высшую лигу, решать вопрос о том, смогут ли они доиграть до конца. Про
готовність виступати у прем'єр-лізі повідомив Єлічівець. Зробив це з допомогою свого офіційного сайту. У заяві йдеться, що у клубу немає фінансових негараздів. Тож зараз головне – керуватися нормативними документами. А враховуючи українське футбольне законодавство і прецедентне право, ФК Єлічівець, котрий в минулому сезоні посів 14-те місце у прем'єр-лізі, має пріоритетне право претендувати на участь у чемпіонаті прем'єр-ліги сезону 2015-2016. Якщо інформація про зняття ФК «Металург Донецьк» підтвердиться. Далі цитата. Незважаючи на складну ситуацію в Україні, зокрема на Донбасі, ми гарантуємо виконання усіх своїх зобов'язань, а також підтверджуємо безпеку проведення футбольних матчів на стадіоні Єлічівець у місті Маріуполь. Кінець цитати. Представники Єлічівця, до речі, сьогодні прибули до Одеси, хоч у зборах клубів прем'єр-ліги участі брати не могли. Мета візиту – засвідчити усю серйозність своїх намірів. Маріупольці готові боротися за путівку до прем'єр-ліги навіть у суді. Є наші просьби законно обосновані і будуть удовлетворені, ми вимушені будемо согласно регламенту ФФО продовжити юридичне розглядання діл вже в вищестоящих юридичних організаціях. Тобто КДК, Пресвітній комітет і Лозанні. Будете судитись? Будемо. З ким? Ну, хто прийме рішення? На позитивний для себе вердикт сподіваються і в таборі Дніпродзержинської «Сталі». У клубі вже навіть надрукували афіші на матч першого туру прем'єр-ліги, в якому за позитивного для них вердикту федерації команда Майзера прийматиме «Динамо». Віце-президент «Сталі» Микола Колючий пояснив це часовими термінами, мовляв, аби поліграфія була готова, її треба замовляти завчасно. Тож у клубі просто перестрахувались. На сьогоднішнє зібрання в Одесі делегатів не надсилали, адже, кажуть, запрошення не надходило. У «Сталі» приймуть будь-який вердикт виконкому ФФО, але, за словами віце-президента, у клубі впевнені, регламент на їхньому боці. Это не я верю, а это говорит регламента. Это футбольные законы. Я, знаете, вера это такое дело. Можно верить, можно надеяться. Это говорит закон. Мы люди исполнительные, поэтому нас когда приглашают, тогда мы приходим. Когда не приглашают, мы тогда не придем. Я уверен, что будет сделано все по справедливости. Какое решение примет, насколько я так понимаю, сейчас Федерация футбола, да? То мы и примем. Какое решение не примет, з чим ми згодимося. Отож, долю участі чи не участі окремих команд в елітному дивізіоні завтра буде вирішувати Федерація футболу України. А там, за нашою інформацією, розглядається ще один варіант – допустити до змагань у прем'єр-лізі і Єлічівець, і Дніпродзержинську «Сталь». Натомість через борги позбавити елітної прописки – Ужгородського «Верлу». Адже це, начебто, найбільш проблемний клуб. І ось як таку інформацію коментує наставник ужгородців В'ячеслав Грозний. Немає ніяких підстав для того, щоб «Говерла» не грала в прем'єр-лізі. Можу запевнити, «Говерла» буде грати в прем'єр-лізі. Назвіть любу команду так можна. Заборгованість – це більше, ніж у нас в багатьох. Ми дали бумагу, ми отримали атестат. І тепер комусь хочеться, щоб і «Сталі» Єлічівець грала, ну так не може бути, вибачте мене. Нестор Іванович сказав, що до 31 грудня буде закрито всі заборгованості по 2014 року. «Говерла» спортивним принципом декілька років підряд завоювала місце у прем'єр-лізі. А це не всім подобається, ну вибачте, я не винен. Поки я тут тренуюся, команди вилітати не буде, я вас можу завірити. Тим часом новий футбольний сезон в Україні офіційно стартував. За традицією матчем за суперкубок його приймає Одеса. У поєдинку зійшлися непримиренні суперники «Динамо» та «Шахтар». У перші 20 хвилин гірники могли двічі відкривати рахунок. Олександр Гладкий бив під поперечку, але його тезка Шуковський врятував «Динамо». Згодом неабияку майстерність продемонстрував Тайсон і врешті-решт знайшов передачу Марлоса, але той пробив вище. А на 42-й хвилині дуже непогано пробував зі штрафного вилозу. М'яч пройшов у лічених сантиметрах над поперечками. Тож, після першого тайму нулі і все найцікавіше попереду. Однак розпочалося усе із нагородження найкращих за підсумками минулого сезону. Першу відзнаку вручили футболісту донецького «Шахтаря». Алекс Тейшейра став найкращим бомбардиром, який не забивав суперникам у чемпіонаті України 17 м'ячів. Найліпшим футболістом визнали Андрія Ярмоленка, а найліпшим тренером – Сергія Реброва.
Нагороди особисто вручали президент УЄФА Андрій Павелко та президент прем'єр-ліги Віталій Данилов. І традиційно перед початком Суперкубку звучав гімн України. Вперше це було унікальне виконання. Ще ніколи перед футбольними матчами його не співала дитина. Це право довірили юному таланту Анастасії Багинській. Дівчинці підспівали, власне, як і завжди, український футболіст, а ще Тайсон. Суперкубок України традиційно зібрав і чимало VIP-персон. Був тут і губернатор Одещини Міхаїл Саакашвілі. Зокрема, дякуючи йому, в Одесу повернувся великий футбол. Прийшов Саакашвілі у компанії сина. Футбол вони дивляться не у VIP-ложі, а серед звичайних уболівальників. Мусимо на цьому ставити крапку, бо «Динамо» та «Шахтар» готові розпочинати другий тайм. Хорошого футболу! Головні футбольні події, на які очікує увесь світ. Світовий футбол від світового лідера якості. Спортмаркет Плюс. Ексклюзивний комерційний партнер. Англійської прем'єр-ліги вирушають до екзотичної Азії. Дивимося матчі Арсеналу, Евертону, Сток-Сіті та Зірок Сінгапуру в рамках Asia Trophy. Завтра Евертон Сток-Сіті та Арсенал Сінгапур на телеканалі «Футбол 2». Суботу. Металіст Карпати. На телеканалі «Футбол 2». Прем'єр-ліга України. Телеканали «Футбол 1» та «Футбол 2» представляють матч за Суперкубок України «Динамо Шахтар». Умбро – технічний партнер матчу. Партнер матчу – страхова компанія «Брок Бізнес». Головні футбольні події, на які очікує увесь світ. Світовий футбол від світового лідера якості. «Селект» – офіційний м'яч Суперкубку України з футболу. Пані та панове, повертаємося до Одеси, де зараз продовжується матч за Суперкубок України 2015 року. Матч, в якому зустрічається київське «Динамо» та донецький «Шахтар», матч, де після першого тайму рахунок 0-0 і де зараз ми очікуємо тайм другий. По першому тайму «Шахтар» виглядав свіжішим, «Шахтар» створював моменти, у «Шахтаря» дві хороших нагоди було для того, аби забити. У київського «Динамо» також був свій шанс, коли бив Микола Морозюк, і той шанс йому зробив Фред. Фред, замість того, аби вибити м'яч, знаходячись у штрафному майданчику власному, вибити на кутовий, він вибив його в поле, де Микола Морозюк підхопив і мав свою нагоду, але не скористався своїм моментом. І врешті-решт перший тайм завершився без голів. Зараз команди виходять на поле, і ми очікуємо другого тайму. Склади команд, дивимося на «Шахтар». Весь стартовий. Зараз київський «Динамо» з'являється на полі. Ну, теж, я думаю, великої міри підстав для заміни у нас немає. Але
вже тренерський штаб інакше вирішив. І тренерський штаб також не знайшов підстав для замін. Тобто стартові склади залишилися на поле. Швидко нагадаю, їх київський «Динамо» Олександр Шавковський, номер перший у воротах. Другий – Даніла Сілова. Четвертий – Мігел Вілозу. П'ятий – Вітерина Антуниш. Шостий – Олександр Драгович. Дев'ятий – Микола Борозюк. Десятий – Андрій Ярмоленко. Одинадцятий – Джуніор Марає. Сімнадцятий – Сергій Рибалка. Шістнадцятий – Сергій Сидорчук. 24-й номер – Домагою Віда. Сергій Ребров – головний тренер київського «Динамо». Донецький «Шахтар» у воротах – Антон Канібалоцький, номер 32-й. 33-й – Даріо Сарна, капітан команди. П'ятий – Олександр Кучер. 44-й – Раслав Ракицький. 31-й – Ісмаєлі. Шостий – Тарас Степаненко. Восьмий – Фред. 29-й – Алекс Тейшера. 11-й – Марлос. 28-й – Тайсон. 21-й – номер – Олександр Гладкий. Мірчо Луческо – наставник донецького «Шахтаря». Анатолій Жабченко – рефері сьогоднішнього матчу. І ми зараз чекаємо на його свисток про початок другого тайму. Дочекалися. І розпочався другий і останній тайм сьогоднішнього матчу. Адже за регламентом суперкубкового протистояння, якщо основний час завершився в нічию, то жодного додаткового. Одразу йде серія пенальті. Морозюк. Антунеш. Довга передача, де намагається Мігел Вілоза підтримувати темп цієї атаки. Олександр Кучер в мічі першим. Сидорчук. Він цей пас назад перехопив і примушений фолити Олександр Драгович. Але при цьому і сам зазнав пошкодження. Другий в сьогоднішньому матчі Драгович, напевно, задобиться допомоги лікарів. Дивимося. Найшире переграв Драгович. Драгович фолить, але в падінні чіпляє. Чіпляє і рукою, і потім ногою Олександра Драговича, кому дістається сьогодні. Підвівся Драгович, Алекс Тейшер одразу підійшов, вибачився перед центральним захисником «Динамо». І зараз ще раз вибачився перед Драговичем. Ісмаєлі. Лівим фланом атака «Шахтаря». Ісмаєлі проходить до Магоя Віду. Ісмаєлі в центр передачі на Тайсона. Спину віддавав же. Тайсон пробіг ту точку, ту зону, куди віддавав Ісмаєлі. Ну, звісно, що важко було поратися і приборкати, підробити такий м'яч, такий пас. Фред. Не дістався до м'яча зараз Ісмаєлі. У Фреда не вперше. Відзначаємо брак в передачах, як і у Ісмаєлі. Але знов-таки згадуємо, що це лише самий початок сезону. Сьогодні в Україні стартував сезон саме цим матчем, матчем за суперкубок між «Шахтарем» та «Динамо». Морайса. Сидорчук. Антунеш. Рибалка. Точний пас. Ну, якщо ми говоримо про процент браку, то Киян значно більше в передачах саме. Сьогодні і Максим Коваль, Юнес Беланда поза заявкою. Минулих вечір'я, а у партнерів футбольний матч. Здорово. Зараз розіграно Ярмоленко. Ярмоленко у штрафному майданчику. Простріл. Це удар був. Можливо, це був простріл, але виявився удар. І удар, який
прийняла на себе стійкого рід Шахтаря. Нагадаю, офіційний м'яч Суперкубку України з футболу «Селект». Але зараз цей «Селект» влучив у стійку у рід. Давайте ще раз подивимось. Все здорово зіграно. Хороший пас від Сергія Сверчука на Ярмоленка. А, тут кікс був. Тут Ісмайлі котився. Була передача Ярмоленка, але через цей рикошет виявився дуже і дуже небезпечний момент, який міг завершитися голом. І зараз вже щастить донецькому Шахтарю, що м'яч влучає в стійку у рід. Спочатку не пощастило, оскільки був кікс від Ісмайля, але потім пощастило, що від стійки м'яч не в ворота залетів, а влетів в коло. Едуард, акцент на ньому насамперед, адже інших, ну і Максим Малышев, так? Тому що останній сезон, якщо ми пригадуємо, то Едуарда ми могли бачити у Фламенго у складі, а Макса Малышева у складі Луганської Зорі. Зараз обидва на лаві запасних донецького Шахтаря. Також на лаві запасних сьогодні Андрій П'ятов, воротар Іван Ордець, Віктор Коваленко, Бернард і Факундо Ферейра. У київського «Динамо» Олександр Рибка, резервний воротар Владислав Петрович, Денис Гармаш, Олег Гусів, Артем Кравець, Микита Бурда і Віталій Буяльський. Технічний партнер матчу «Умбро». Партнер матчу – страхова компанія «Брок Бізнес». Ярмоленко назад. Да. Джуніор Мараєс, його нагода. Джуніор Мараєс в боротьбі з Ярославом Ракіцьким не зумів пробити поворота. Хоча достатньо гостро біля воріт донецького Шахтаря. І в другому таймі гра як мінімум вирівнялася, а якщо ми говоримо про моменти, то їх вже більше у київського «Динамо». Той шанс у Ярмоленка. Шанси зараз умирається, і знову атака, і знову Ярмоленка. Простріл, Кучер. Що означає досить. Кучер. Прекрасна позиція обрана. Випереджає Жуньора Марайса. І шансу тому не залишає. Дивимося попередній момент. Марайс переграв вже Канібалоцького, але там Ракіцький, а і ще і підстраховка від Кучера. Микола Морозюк перестрибнув Дар'я Осерну. Марайс сьогодні тонко зіграв, але все одно виграти м'яч зараз у Ракіцького не вдалося. Плюс ще й підстраховка від Олександра Кучера. Подача. Влад вибиває м'яч. Марлос. Марлос здорово провів збори. Він був найкращим бомбардиром Шахтаря. Він забив 5 м'ячів за Шахта. Марлос. Коли зараз зупиняє його Драгович. Зриває атаку, за що отримує жовту карту. За зрив атаки у першому таймі попередження отримав Сергій Сидорчук, зараз Олександр Драгович. Він поки що не так розганяє атаки, як Дуглас Коста Марлос, але прагне до того, аби повноцінно замінити Дугласа. І за його словом, ще стати більш яскравим футболістом. Я ще раз би звернув увагу на результативність. Якщо довгий час достатньо результативно між собою грали Шахтар та Динамо, але зараз і моменти є, дивіться, так, є моменти. Зараз це ж теж момент. Так, але голів немає.
Голів немає, досі 0-0. Причому два попередніх матчі. Ще раз згадаємо, в чемпіонаті і в фіналі Кубка 0-0 завершилося. І зараз також 0-0. Гладкий. І Даніла Сіла проти нього. Даніла правило порушує. Гладко був момент, до речі, перший момент в матчі був саме Олександра Гладко. Момент, де Гладкий пробував головою і блискуче зіграв у воротах Олександр Шовковський. Жовта для Даніла Сіле. За цей фол проти Гладкого. Хвилина гри. Партнер матчу — страхова компанія «Брок Бізнес». Ракицький назад. Кучеров. Цирна. Тейшейра. Фред, один дотик, Даріо. Рибалка, правило порушує проти Серни. І ще одна жовта в руках у Анатолія Жабченка. Рибалка не вперше фолить. Це якраз за кількість тих фолів, які здійснює Рибалка. Він отримав попередження від арбітра матчу. І як завжди після поєдинку на футболі один. Дивіться футбол лайв з аналізом цього матчу. І всі ці моменти суперечливі, звісно, що будуть в аналізі нашої експертної студії. Тейшейра, Фред. Алекса Тейшейру. Тейшейру штрафного майданчику віддавав. Віддавав на Гладко. Здорово Сидорчук діє зараз. Він прочитав цей пас. Марлас. Марлас. Сирна. Фред. Удар від Фреда. Удар достатньо підступний. Таке враження, що не знав, як реагувати Шовковський. Він міг зрозуміти траєкторію перед м'яча. І до останнього стояв і реагував вже. Нічого не вигадував. І навіть зачепив м'яч Шовковський. Так? Він зачепив і врятував, оскільки м'яч йшов у ворота. Шовковський зачепив і буде кутовий. Кутовий подача з кутового. Тайсон не схожий на себе. Виконує цей кутовий. Це робить подарунок. Робить подарунок. І Віктор Коваленко. Наймолодший в заявці. І чемпіонат світу зіграв для 20-річних, і чемпіонат Європи для 19-річних. Зараз повернувся і жодної відпустки. Одразу в бій. Одразу на матч за суперкубок проти київського «Динамо». Едуардо. Едуардо, кстати, часто забував ворота «Динамо». Ну, а Ленс сьогодні просто сидить поруч із нами. Він не в заявці Джермейн Ленс. Рибалка. Вирівнялася гра у другому таймі. В першому все ж таки перевага Шахтаря була очевидною. В другому таймі ми спостерігаємо іншу картину. Але рахунок той самий, що на самому початку. 0-0 в матчі «Динамо» та «Шахтаря». 59-та хвилина гри. Знову штрафний. Багато фолів пішло. Багато фолів пішло у другому таймі. Даніла Сіла має жовту картку, але вирішив на всяк випадок поспілкуватися з арбітром. Додав Гладкий. Довгий час він був непомітним у першому таймі після того моменту, що мав
десь розчинився на полі, а зараз знову додав і фоли проти Гладко, говорить про його активність. Тайсон. Подача Тайсона. Даніла Сіло здорово грає, вибиває м'яч, вибиває аж за межі поля. Канібалоцький. Довгий пас в атаку. Марлос відібрав, вон тут вже м'яч чисто. Марлос, подача! Даніло Сіло. Здорово і чітко зараз грає Даніло Сіло. І знову свисток, і знову фол. Якщо говорити про суперкубкове протистояння, то і, зокрема, про дуель Динамо та Шахтаря, то 4 матчі із 7 завершилися серією пенальті. Бернарда зараз. Партнери тренера налаштовують на вихід. Бернард зараз з'явиться на полі. Останні вказівки перед виходом на поле від Мірчі Луческо. Бернард із таким натхненням, як визначив би, зараз готується до виходу в бій. Більш розкута команди грала в першому таймі. В другому таймі все ж таки таке враження, що для обох триває зворотній відлік. Тому скільки фолів, багато боротьби. Зараз чисто боротьбу виграє Жуніор Марайс. Ярмоленко. Розвернувся, пішов назад. Підключає правий фланг. Морозюк. Зараз на правому фланзі він потрапив в свою стихію. Подача! Ну, звісно, що природніше грати саме на правому фланзі. Але все, знову відбувається зміна позиції. Знову Андрій Ярмоленко йде на правий фланг. А Микола Морозюк знову на лівому. Не будемо забувати, що повернувся до київського «Динамо» Сергій М'якушко. Сергій М'якушко, який сьогодні не потрапив до заявки на матч. Але у нього дуже хороші перспективи заграти в «Динамо» і заграти саме на лівому фланзі, де може з'явитися вакансія, якщо Ленс підпише контракт із Сандерлендом, що він залишить «Динамо». Якраз буде конкуренція з Морозюком. Фред. Даріо Серна низом робить передачу. Підхоплює, пробиває. Пробиває повз ворота. Перша заміна в суперкубку. Замість Тайсона з'являється Бернар. А ми поки що дивимося цей момент. Серна віддає передачу, а потім пробиває по воротах. Передача не проходить. Удар повз ворота. Йшлося про те, що Тайсон і Бернард, нагадаю, можуть не зіграти. Але грають обидва, щоправда, для Тайсона не повний матч, як і для Бернарда, який виходить на заміну. 60, майже 3 хвилини відіграв Тайсон. І зараз десятка Шахтаря з'являється на останні пів години матчу. Фред. Марлос. Серна. Знову Фред.
Як здорово зараз знайшов на лівому фланзі Ісмаїлі. Прострілює, влучає до Магоя Віду, підхоплює м'яч Андрій Ярмоленко. Наразі вдається зберігти Андрія Ярмоленка перед лігою чемпіонів київського «Динамо». Питання залишається по Джермейну Ленцу. Все ж таки «Динамо», нагадаю, стартуватиме в груповому турнірі Ліги чемпіонів. Ну, та сама травма, про яку йшлося, травма Тайсона. Шахтарю, нагадаю, вже наприкінці місяця розпочинати свій шлях до групового етапу Ліги чемпіонів. До речі, вже 17-го числа відбудеться жеребкування. Ми дізнаємося, хто буде суперником донецького Шахтаря. В першому раунді, як для Шахтаря, і в третьому, ким він йде, за ліком в відбруковому раунді Ліги чемпіонів. Вже в п'ятницю ми дізнаємося потенційного суперника Шахтаря. Діагональ. Класна від Ракіцького на Даріо Сорну. Зовсім трохи не встигає Даріо. Ще й трохи зачепив фотограф, втім швидко вибачився. Все гаразд. З фотографом із Даріо Сорну. Едуардо. Едуардо і Дентіньо. І розминалися разом із Бернардом. Втім, Бернард вже вийшов. І зараз Олег Гусів має вийти у складі київського «Динамо». Замість Миколи Морозюка. З'являтиметься Олег Гусів. Гусів, який також може зіграти, як і Микола Морозюк, на багатьох позиціях і на будь-якому фланзі. Тут вони дуже схожі в плані універсалізму. Перша заміна у складі київського «Динамо» – вихід Олега Гусєва. 20-й номер київського «Динамо». Велозо. Драгович. Драгович. Цікаво, що жодна з команд не тренувала пенальті. Жодна з команд, ми запиталися і у Шахтаря, і у Динамо, чи навмисно було тренування пенальті. Однозначно, що ні. Джермейну Ленсу все одно дуже цікаво, як проходить гра. Хоча він в своїх інтерв'ю говорить про те, що він дуже близький до переходу в англійську прем'єр-лігу. Втім, все одно він разом тут із командою в Одесі також претендує на трофей. Зараз жовта для Фреда. Груба гра проти Мігела Вілозу. І на 69-й хвилині матчу попередження для Фреда. Зараз Карло Нікаліні підходив до футболістів Шахтаря, котрі розминаються, до Дентіньо і до Едуарда. Зараз поспілкувався саме з ними. Дентіньо награвався в центрі півзахисту здебільшого.
тренерським штабом Донецького Шахтаря. Хоча можна пригадати, що Дентіньо награвався і на позиції правого захисника, як дублер Даріо Серни і Ілсіньо. Ілсіньо, який вже не в команді, який вже залишив Шахтар. На багатьох позиціях Дентіньо награється, але майже не грає. Він, нагадаю, був у Бешикташі в минулому сезоні в оренді, але достатньо швидко повернувся до Донецького Шахтаря. Сидорчук. Ярмоленко. Алекс Тейшейра набирає швидкість. Без фолу, вважає Жабченко, грає Мігель Велозо у відборі. Меч уже у київського Динамо. Олег Гусєв. Антуниш. Антуниш не такий активний, яким він може бути. Грає він достатньо надійно. І сьогодні у Марлеса великою мірою був лише єдиний шанс. Коли він з підбору підробив м'яч і пробував в дальню дев'ятку. Трохи не влучив. Ще в першому таймі. А так Антунишу в плані оборони вдається впоратися із Марлесом. Канібалоцький перед собою відбуває, але накриває з другої спроби м'яч. Жуніор Марайс, настирливий Жуніор Марайс. Зараз на відскоку знову весь в боротьбі. Завжди заряджений Жуніор Марайс. Ну і зараз намагається довести тренерському штабу Динамо, що він здатний бути основним центральним нападником Динамо. Знову таки можна відзначити, що з урахуванням перманентних проблем з Мбокані, з травмою Теодорчика, конкурентом у Марайса буде лише Артем Кравець. Велозо не б'є. Підключає правий фланг. Ярмоленко. Подача. Жуніор Марайс пробиває. Влучає в голову Олександра Кучера і заробляє кутовий для Динамо. 72-га хвилина поєдинку. Кутовий удар виконуватиме Мігел Велозо. Третій лише для Динамо проти семи, які виконав вже Шахтар. Марайс фолить проти Сирини. В чемпіонаті перший тур проводять у неділю. І Шахтар, і Динамо. Ще одне попередження для Домагоя Віде. Марайс спілкується після будь-якого рішення Жабченка. Марайс намагається завести діалог із арбітром. Зараз Дентіньо готується вийти на поле. І справа в тому, що в тих протоколах, які ми маємо, тут під 9 номером заявлено Факундо Феррейра, але зараз я бачу, що Дентіньо, дев'ятка Шахтаря, нова дев'ятка Шахтаря Дентіньо, він готується в цей час київське Динамо
переходить до контратаки. Подача від Андрія Ярмоленка. Вибуває Сарна, вибуває центр. Підхоплює м'яч Велозо. Антуніш знову Велозо. Рибалка. Цікаво замість Колодентіні. Ризикну пропустити, що замість Фреда. Це буде через те, що Фред одним з останніх приєднався до Шахтаря і пропустив збори. Тому Фред, напевно, що на 90 хвилин не готовий. Був і залишається варіант виходу Максима Малишева. Втім, тренерський штаб вирішує віддати належне, напевно, досвіду Дентіньо. Антониш пропускає на Гусєва. Велозо. Сидорчук. Рибалка. 75-та хвилина завершується. Рахунок і досі рівний. Рахунок і досі 0-0. І якщо говорити про продовження шоу, то до серії пенальті залишається 15 плюс, скільки компенсує арбітр хвилин. Артем Кравець тим часом готується до виходу на поле у складі Київського Динамо. Тобто так можна подумати про пенальті, а як буде насправді, дочекатися потрібно буде СЦСКА про завершення другого тайму. Подача від Гусєва. Мораєс! Фантастичний удар в падінні. Тим удар, який, я так розумію, поцілував поверечиною і пішов в трибуни м'яч після цього. Подивимося. Подача. Підслизнувся Олександр Кучер. М'яч влучає в поперечину. Домагує Віде. Здорово віддає. І Жуніор Мораєс. В плані активності в повному порядку. Морайс, от цікаво, за міського Артем Кравець вийде. Вже ж навіть після такого моменту вийде Кравець замість Морайса. Дуже цікаво. Зараз замість Марлоса Дентіньо з'являється. Замість Марлоса під дев'ятим номером з'являється Дентіньо. Тобто з'являється на фланзі, де більш природно йому грати і більш корисний він саме на фланзі Дентіньо для команди. Фред. М'яч залишається у Київського Динамо. Федорчук. А отут фол проти Федорчука. Олександр Кучер фолить. Зараз буде заміна. Замість Жуніора Морайса. Навіть цей момент не допоміг Морайсу залишитися. І Динамо не ризикує грати в два нападники. Є ще тактичний план, безперечно. І саме за ним, за тактичним планом, замість Морайса. Але він все одно поспілкувався з Жабченком. Сьогодні він рекордсмен по діалогах із арбітром матчу. Кожен раз, коли ми крупно даємо арбітра і футболістів, які навколо нього. Завжди тут Жуніор Морайес. На хорошому рівні Жуніор Морайес провів матч. Коли він був в порядку, він багато забував за Металург. І завжди були моменти, коли він був на полі. Так само і вже і в Київському Динамо. Прекрасний дебют Морайеса. Все ж таки, ну, одне – грати товариські матчі, друге – все ж таки грати офіційний рівень. І ще й матч про такого принципового суперника. Прекрасний дебют Морайса. На 78-й хвилині матчу він залишає поле. Артем Кравець з'являється у складі Київського Динамо на вістрі атаки. Ми бачимо, що і Віктор Коваленко пішов розминатися. Він і Едуардо зараз розминаються. Одна заміна і два кандидати. Едуардо і Віктор Коваленко. Віктор Коваленко і Едуардо. Кучер вибиває м'яч від Гусєва і буде кутовий удар. Знову кутовий для Київського Динамо.
тренерський тандем київського «Динамо». В режимі діалогу. У другому таймі, в першому, все ж таки окремо дивилися і окремо підказували своїм футболістам. Гусів виконує кутовий, який сам заробив. Подача! Зараз почищає Алекс Тейшейра. Він вибиває м'яч. Вбиває правильно. Навірно грає. Ісмаелі. Денис Гармаш. Денис Гармаш буде, скоріш за все, третім, хто вийде із резервістів київського «Динамо». Залишається конкуренція, і дуже серйозна конкуренція, позицію центральних півзахисників у київського «Динамо». Не встигає Тейшера і упереджає Драгович. Конкуренція, через яку Петрович поки що не може дебютувати. Конкуренція, через яку Буяльський, який здорово провів збори, не грає. Сьогодні теж не зіграє, адже Денис Гармаш. Так, конкуренція, за якою Денис Гармаш один із найкращих, безперечно, центральних півзахисників України, який вже давно відновився. Так, звісно, що були травми, дуже вдали якраз в цьому плані, в плані схильності до травм попередній сезон, але один із найсильніших центральних півзахисників України залишається на лаві запасних. Зараз пошкодження в центрі поля. На рівному місці буквально зламався Тарас Степаненко. І, можливо, якщо і планувався вихід Віктора Коваленка, напевно, що планувався він замість Фреда, можливо, зараз знадобиться заміна Тарасу. Тут епізод був при розіграші стандарту, коли м'яч влучив в руку Ярославу Ракицькому. Але це попередній момент, це не той, що зараз. Зараз Тарас Степаненко в боротьбі, ні, не зламався. Все гаразд, він говорить про те, що його жест говорить про те, що він готовий вийти на поле. Замість Сергія Сидорчука Денис Гармаш з'являється на полі. Під 19-м номером Денис Гармаш виходить на поле в складі київського «Динамо», і це третя заміна у киян. Тарас Степаненко повертається на поле. Причому цікаво, що от ми говоримо про цю конкуренцію на позицію центрального півзахисника. Говоримо про те, що, грубо кажучи, так, є Люлька. Є Чумак в цю позицію, так, є Беланда, тобто, ну, там, Харатін, так, київського «Динамо», які можуть спокійно грати тут, там, Аруна, який зараз там орендований Анжі. Але ми говоримо про те, що у донецького «Шахтаря» оця позиція, після того, як Фернандіньо перейшов до «Манчестер Сіті», вона залишається не закритою. Все одно, якщо говорити про стабільність виступу, якщо говорити і порівнювати Фреда, звісно, що певна є планка, Фернандіньо як еталон, то Фред, який дуже прагне замінити Фернандіньо, і досі ще далекий від рівня Ферна. І, а от в цьому плані, якраз от в цю позицію, ну, на контрасті, да, скільки футболістів київського «Динамо» можуть зіграти в центрі поля. Вибиває далеко м'яч Ярослав Ракицький, втім він залишається на стадіоні, він залишається зараз, щоправда, у вболівальників.
правий. Залишає м'яч поля тимчасово, що правда, адже врешті-решт м'яч залишає межі поля і буде удар від воріт. 84-та хвилина гри. Знімає тренувальну маніжку Віктор Коваленко. Я не знаю, якщо говорити про рекорди, то якраз Віктор Коваленко може в книгу рекордів Гіннеса увійти. В якому плані? Він, якщо взяти там певну дистанцію, він зіграв в юнацькій лізі чемпіонів, так? Він зіграв на звідки, так, якщо рахувати. Ну, наприклад, там, з квітня. Він зіграв в фіналі, він зіграв в юнацькій лізі чемпіонів, так. Він зіграв в фінальній частині чемпіонату світу. Він зіграв в фінальній частині чемпіонату Європи. Зараз він з'являтиметься у суперкубковому фіналі. Бернард. Бернарда. Подача. Підбирає м'яч Фред. Бернарда. Бернард прострілює. 86-та хвилина матчу. 86-та хвилина матчу, рахунок 0-0. Вже ж третій матч поспіль завершується 90-го хвилин з рахунком 0-0. Причому всі матчі на різних стадіонах. Арена Львів, НСК Олімпійський і зараз стадіон Чорноморець. Ще одне попередження. Зараз для Бернарда виписує Анатолій Жабченко. І зараз ще одна заміна. Замість Фреда. Замість Фреда вийде Віктор Коваленко. Для Алекса. Так, для Алекса Тейшери. Жовта картка. Алекс опинився на фланзі в боротьбі з Ярмоленком і отримав попередження. Попри те, що от багато жовтих карток сьогодні, але сьогодні це класно, немає агресії. Як з боку вболівальників, так і з боку футболістів. Ці жовті всі, вони майже всі. Вони ну, по грі, так, вони по духу гри. 74-й номер у Віктора Коваленка. Вони, ну, вони необхідні. Тобто це елемент футболу жовтої картки. Рибалка. Всі заміни зроблені. 87-ма хвилина завершується. Тобто 3 плюс 3, скоріше за все, до завершення основного часу цього матчу. Ярмоленко. Ярмоленко. Проти нього Тарас Степаненко і Ізмайля. Андрій Ярмоленко, подача. Подача занадто сильною виходить. Усіх проходить м'яч і йде за межі поля. Микита Бурда сьогодні в заявці, але не з'явився він на полі. Можливо, знаєте, про всяк випадок він був заявці. Все ж таки не було відомо, наскільки Віда готовий. Була інформація про те, що він не готовий на повний матч, але бачимо, що домогли Віда в порядку і проводить повний поєдинок. Ну що ж, друзі, невже ж нову серія пенальті? Невже ж нову лотерею? Гладкий. Прострілює. Останні хвилини протистояння. Останні хвилини суперкубку. Один з останніх, можливо, кутових ударів. Подача Дар'я Осерни. Нагадаю ще раз, що за регламентом
Не передбачено додатковий час. Одразу серія пенальтів в разі нічийного підсумку. Серна. Проти нього Андрій Ярмоленко захищається. Даріо Серна. Віде на Дентіньо. Дентіньо в хорошій формі перебуває. Функціонально, психологічно, емоційно. Він готовий. Про це говорять його матчі, його виступи в поєдинках, котрі проходили на зборах. Тейшейра. Виходить сам на сам. Алекс Тейшейра. Пенальті. Будуть пенальті. Ну, принаймні, пенальті буде зараз. Алекс Тейшейра на 90-й хвилині матчу заробляє пенальті. І зараз картка якого кольору? Червоного кольору для Олександра Шовковського. А замін не лишилася у київського «Динамо». І зараз Рибка не зможе вийти допомогти. І зараз хтось із польових відбуватиме 11-метровий удар. Хто битиме? Хто битиме і кому? Зараз дізнаємося. Дивимося. Канібаловський вибиває м'яч. Боротьба. Степаненко і грає. Підключає Алекса Тейшеру, який втікає від Антуниша. Антуниш тримає за руку. Тейшеру, Тейшер. Проходить Шовковського. І той збиває Алекса Тейшеру. Пенальті і вилучення для київського «Динамо». Олександр Шовковський не хоче йти з поля. Адже розуміє, що без нього буде вкрай важко. Олександр Драгович. Ну, так, якщо брати за фактурою, то він на воротаря найбільше схожий. Рибка, який відбив пенальті від Коваржа в матчі з Вікторією Пельзень в останньому контрольному поєдинку, який не завершився. Зараз теж в розпачі, адже міг би допомогти. Щоправда, всі заміни зроблені і за регламентом більше робити не можна. 5 хвилин тим часом компенсував арбітр матчу Даріо Серна. Набитиме пенальті, вже вкомпенсований до другого тайму часу. Отже, Серна проти Драговича. На лінію потрібно відійти. Можливо, не так добре знає, де має розташовуватися воротар. Даріо Серна без проблем переграє Драговича. Які ж прекрасні емоції зараз панують у футболістів Шахтаря. Уболівальників Шахтаря, якраз які знаходяться за воротами, на які забивав Даріо Серна. Якраз туди, куди Даріо забиває гол, який виводить Шахтар уперед. А київський «Динамо» грає в меншості, але останні хвилини матчі ще будуть у «Динамо» для того, аби піти ва-банк. Якщо кілька років тому взяти, то буденна справа, така пересічна справа, це трофей для донецького Шахтаря. Зараз Шахтар не виграв фінал Кубка, драматична серія пенальтів, програв чемпіонат. І зараз вже насправді вболівальники дуже і дуже скучили за трофеями. Отже, рахунок відкрито. Нарешті забито м'яч. Тобто аж в шостому таймі протистояння «Динамо» та «Шахтаря». Ми ще не беремо додатковий час в кубковому фіналі. Нарешті забито м'яч. І те не з гри, а з пенальті. Артем Кравець, ще одна жовта картка. Даріо Серна, капітан і наразі символ донецького «Шахтаря», відкриває рахунок у суперкубковому матчі Шахтаря та «Динамо». Коваленко. Простріл. Порожні ворота. Рахунок стає 2-0. І це Бернард визначається. Ну, Коваленко віддав передачу.
таку, з якою не можна було схибити. Рахунок стає 2-0. Ну і зараз вже це дуже і дуже серйозний крок до перемоги. За 2 хвилини 2 м'ячі забиває Шахтар. З пенальті нарешті з гри відзначається у нашому матчі, в нашому протистоянні. Тобто те, про що ми з вами говорили вже під час кількох матчів, що страждає результативність через прагматизм, через прекрасні дії голкіперів. Але зараз, ну, що зараз? Через відсутність ще голкіпера. Тому що, ну, вимушений захищати ворота зараз Драгович, тому він не виручає в цьому епізоді. Яку ж класну передачу віддає Віктор Коваленко. Здорово підключається Бернард і замикає дальню стійку. Так рахунок стає 2-0. Шахтар вже просто добиває зараз цим голом суперника. Реакція Тайсона Луческо. Давно, давно таких позитивних емоцій від перемог не отримував Шахтар і його вболівальники. В ці складні часи зараз дуже необхідно цей імпульс позитиву отримати. Ці позитивні емоції вболівальникам донецького Шахтаря. Ще одна жовта, вона ж червона, друге вилучення. І друге у складі київського «Динамо». Ну, це так, вже наостанок. Це в якості есе вже вилучено. Тут вже результативним воно бути не може, тому що все вирішено вже. Все вже вирішено в цьому матчі. Хоча Рибалка ще спілкується із Дентінією, і, можливо, ця розмова продовжиться за межами поля після матчу, але, як правило, після матчу всі тиснуть собі один одному руки, тому що, ну, в грі то одне емоція, так поза грою вже все можна вирішувати мирно. І в грі можна вирішувати мирно, але не завжди це вдається втримати себе, свої емоції. Ракицький віддає на Коваленка. Віктор Коваленко, він не просто вийшов, він посприяв тому, що Шахтар забив другий м'яч. І на нього розраховує тренерський штаб. Віктор Коваленко, до якого не просто там дивилися, а на якого був справжній попит, і якому пропонували топ-клубу Європи контракт, але він залишається у складі донецького Шахтаря. Один із, безперечно, найперспективніших футболістів зараз Європи – Віктор Коваленко. Вже 7-ма компенсована хвилина йде, зайва хвилина. Все вирішено, можливо, вже час давати фінальний свисток. Лунає фінальний свисток. Донецький Шахтар в 7-ме виграє Суперкубок України. З рахунком 2-0 донецький Шахтар виграє у київського Динамо. Причому обидва м'ячі Шахтар забиває на останніх хвилинах матчу. Спочатку з пенальті відзначається Даріо Серна, а потім з гри Бернард замикає простріл Віктора Коваленка. 2-0 в компенсовані хвилини. На другій четвертій Шахтар забив і виграв Суперкубок 2015 року. Зараз невеличка рекламна пауза, після чого будемо дивитися нагородження. Чемпіонна команда була краще підготовлена і краще налаштована, чим це просто спортивно доволі приймання в Азії, інші Бизнес.